Напередодні початку навчального року 10 територіальних громад Херсонщини отримали 11 автобусів. Одна із віддалених Генічиська поповнилась відразу двома новими сучасними шкільними автобусами. Висловлюю подяку головам ОТГ, які виявили бажання, співфінансування виділили, і сьогодні ви отримаєте ці автобуси. Я дуже цьому радий і впевнений, що разом ми будемо працювати і в подальшому будемо робити ще більше і більше справи для того, щоб для розвитку наших громад, для їх процвітання і для розвитку області в цілому. Отримані автобуси – це ще один крок до покращення якості освіти. Дуже приємно, дійсно, що більше 350 діточок щодня зможуть користуватися такими комфортними автобусами. І зважаючи на те, що в нас наука і школа, освіта знаходиться в такому нелегкому стані і потрібно допомагати постійно. От, і це якраз наш обов'язок і Верховної Ради, і обласної, і міської. Ключі від сучасних автобусів отримали також представники Верхньорогачицької, Генічиської, Голопристанської, Каховської, Милівської, Рубанівської, Скадовської, Станіславської, Тягинської та Нижньосірогоської громад. Питання будуть вирішені в першу чергу для опорних закладів, які мають філії, буде здійснюватися якісний підвоз дітей і буде організовано якісний нормальний навчальний процес. І дуже дякуємо за реалізацію цієї програми. Ми дуже вдячні за те, що нас почули. Ми дуже вдячні всім, хто приймав цьому участь. Ми виділили із місцевого бюджету 630 тисяч гривень. Через тендер на 30 тисяч зменшилася сума. Чесно говоря, мені дуже радісно, що ми отримали цей автобус. Передача автобусів частково вирішує потребу в забезпеченні транспортом. Держава та команда Херсонської обласної державної адміністрації разом з Херсонською обласною радою продовжують реалізовувати заходи, спрямовані на покращення якості галузі. Ми завжди кажемо, що дітки – це наше майбутнє. Для того, щоб наших дітей було майбутнє, вони повинні навчатися. Для того, щоб вони навчались, ми повинні їх вчасно, комфортно доставити до наших шкіл. Автобуси були освячені священником Ігорем Семеніхіним. Діти з сільської місцевості у всі віки здобували одні із найвищих результатів. Тому, може, якраз і в ваших ОТГ будуть ті самородки, які будуть прославляти нашу Україну і нашу область. Нехай Бог благословляє всіх і укріпляє. Представники громад задоволені, що поступово вирішується транспортне питання для школярів. Це гарний старт нового навчального року.